На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду. Дощитиме. Вночі температура повітря становитиме 16 градусів тепла, в день плюс 23. За курсом Нацбанку долар коштує 27 гривень та 67 копійок, євро – 31,07, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 17 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень 88 копійок, євро продають за 31,87, а за один польський злотий доведеться викласти за митця у середньому 7 гривень 40 копійок.